Смертельне ДТП сталося сьогоднішнього ранку на окружній дорозі Харкова. В результаті лобового зіткнення «Ланосу» та позашляховика «Тойота» загинули двоє людей. Обставини події встановлюються. Аварія сталася за 20 хвилин до 7 ранку неподалік розвилки автодоріг Київ-Харків-Довжанський та Харків-Гоптівка. За попередньою інформацією, позашляховик рухався зі сторони міста Дирачі в бік Салтівського шосе. Іномарка, в якій перебували двоє молодиків 1999 та 2001 років народження, виїхала на зустрічну змогу, де зіткнулася з «Ланосом». За кермом легковика був 41-річний чоловік, начальник однієї з пожежних частин Харківської області. Поруч сиділа 15-річна донька. Обоє загинули на місці. Молодики, що їхали на «Тойоті», не постраждали і від медичної допомоги відмовились. За словами очевидців, вони були нетверезі. Чи так це, має показати експертиза. У поліції повідомили, що за кермом «Тойота» був 19-річний юнак, який раніше притягувався до відповідальності за керування транспортним засобом у стані сп'яніння. Водій автомобіля «Тойота Land Cruiser» затриманий в порядку статті 208 КПК України. Йому проведено медичне обстеження на факт вживання наркотичних засобів або алкогольних напоїв, результати яких буде отримано згодом. На теперішній час планується повідомлення по підозру водієві автомобілю «Toyota Land Cruiser». Також поліції розповіли про відкрите кримінальне провадження за статтею про порушення правил безпеки дорожнього руху. Санкція статті передбачає ув'язнення на строк від 5 до 10 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років. Правоохоронці просять відгукнутися очевидців події та надати матеріали з відеореєстраторів автівок, які на той момент знаходилися поруч із місцем трагічної ДТП.